Студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв разом з оркестром обласної філармонії підготували для миколаївців музичний подарунок – концерт до Дня краси і жіночності. Хочуть, аби, незважаючи на негоду, містяни відчули весняний настрій. Миколаївська філія завжди робила такі от цікаві подарунки для жінок і створювала цікаві програми для того, щоб це свято було в душі у кожного, свято весни, свято прекрасного настрою, щоб культура завжди надихала всім таке натхнення. Композиції Абби, Френка Сінатри, Майкла Джексона, Глена Міллера та інших лунав зі сцени у виконанні майже півсотні інструменталістів та вокалістів. Обирав твори художній керівник оркестру та за сумісництвом диригент В'ячеслав Владко. Підбирали виконавський репертуар таким чином, щоб ну, оце весняний настрій якось вже ощущався. Да? Поэтому, ну, от, твори достатньо відомі, легкі за своїм сприйняттям. Заслужений діяч мистецтв України Олег Кедіс під оркестровий супровід виконав пісню Френка Сінатри «My Way». У залі зібралось понад 300 глядачів. Після кожного виступу лунали гучні оплески та вигуки «Браво!». Пойти на концерт симфонічної музики – це такой вот не каждый может себе в первую очередь позволить так расслабиться в будні, вихідні дні. І поэтому для мене це на самом деле сьогодні праздник. Коли чуєш в оркестрі, а не десь в якоїсь записі або там по телебаченню, то зовсім інше сприйняття. Відчуваєш якесь таке піднесення і хочеться щось таке творити. Організатори заходу обіцяють і надалі вражати миколаївців новими виступами, маючи чимало творчих планів. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.